Одного разу, мандруючи бульваром Рамбла, цією головною барселонською артерією, на якій не існує ані мовних, ані расових, ані класових меж та перешкод, де живуть своїм дивним життям музиканти і актори, шахраї та художники, принци та жебраки, ми зустріли Сальвадора Далі. Він був дуже артистичний, гламурний та загадковий, але, на жаль, не справжній. Він нам і підказав: якщо хочете справжнього, їдьте до Кадакесу та Фігейросу. Не пошкодуєте. І ми вирушили в путь. І ось на крихітній авіанетці ми рухаємось над Коста Брава, що у перекладі з іспанської означає «дикий берег», у напрямку найсхіднішої точки Каталонії – Кап де Креус. Ми бачимо під собою дивні бухточки, які нібито намальовані художником, що не пошкодував для цього полотна яскравих кольорів. І раптом від нашого пілота Едо дізнаємося, що саме тут, під нами, знаходяться місця, які надихали Далі у його творчості. Аж ось і він – білосніжно-черепичний Кадакес. Саме з цього курортного містечка з будиночками-мазанками на березі моря, можна стверджувати, почалося творче життя Сальвадора Далі. Невідомо, чи була б його хода до вершини художнього Олімпу настільки швидкою та тріумфальною, якби не його батько, відомий нотаріус, який створював синові всі умови для занять творчістю. Батько орендує для сина художню майстерню, з якої відкривається чудовий краєвид на бухту, де, до речі, стояв будинок сімейства Далі. В цьому гостинному домі наприкінці 30-х років 20-го століття перебувало багато відомих та популярних людей. Одне ім'я – Федеріко Гарсія Лорки, чого варте. Ось вони сидять з Далі молодшим на терасі біля моря. Батько прикладає багато зусиль, щоб підтримати художній талант сина. Але незабаром на нього чекає розчарування. Ні, не в таланті Сальвадора. Він в нього безсумнівно присутній. Причиною розриву стосунків між батьком і сином стала поява в житті останнього Гала. Гала, на той час дружина самого Поля Елюара, увірвалась у життя юного Далі, щоб залишитися в ньому назавжди. Вона зруйнувала всі попередні родинно-дружні стосунки, як свої, так і Далі. Батько відмовив синові у подальшому фінансуванні. Молоді люди змушені були починати спільне життя з нуля. Цим нулем стала для них рибальська хатинка у бухті Порт-Лігат, неподалік від Кадакесу. Ці місця воістину фантастичної краси. Порт-Лігат – це останні кілометри іспанської, а точніше каталонської землі перед кордоном з Францією. Найсхідніша точка Каталонії – Кап де Креус, а далі вже французьке узбережжя. Тут такий простір, тут таке море, тут такі вітри. Рибалки і моряки називають їх трамонтана. Вони налітають несподівано і буквально збивають з ніг. Трамонтана – дуже підступний вітер, і рибалки століттями потерпали від нього. Це дивно, але навіть сьогодні ці місця виглядають зовсім дикими, первісними. Якось Далі сказав про мис Креус, що в цьому місці піренеї підступають до самого моря, щоб померти в ньому. І не випадково на багатьох його полотнах присутні ці скелі, що умирають у морі. Кращого місця для людини творчої, для художника, важко було знайти. Далі писав: «Ось Порт-Лігат з його пустельними берегами. Вранці тут все пронизано дикою радістю життя, а вечори дихають сумною ніжністю. Свіжий вітерець жене легкі хвилі, а море ніби посміхається. Потім вітер затихає, море застигає, відбиваючи у своїх водах трагедію неба».